У їхніх руках майбутнє. Завдяки їм на світ з'являються нові життя, а жінки стають матусями. Вони допомагають при пологах, підтримують та наставляють. У ці дні своє професійне свято відзначають акушерки. З причетними до таїнства народження на Дніпропетровщині поспілкувалися і журналісти «Відкритого». Вітаємо у вас, дівчинка, вітаємо у вас, хлопчик. Цю фразу чи не щодня каже щасливим батькам Вікторія Григоренко. Вона працює акушеркою вже 12 років. За цей час допомогла народитися на світ понад 1000 малюків. Жінка й сама багатодітна матір, тому з власного досвіду знає, як важливо мати поруч людину, якій можна довірити не лише власне життя, а й життя свого малюка. Акушерка повинна в першу чергу любити свою професію, а також любити жінку. Акушерка в пологах повинна бути не тільки акушеркою, а ще й психологом і матір'ю, тому що жінка повинна довіряти людині, яка з нею проходить цей шлях. В середньому пологи тривають від 6 до 20 годин. І увесь цей час поряд з породілею – акушерка. Її підтримка для вагітної жінки дуже важлива. Не залишають вони своїх підопічних і після пологів. Навчають матусь годувати та тримати дитину. Як ви себе почуваєте? Добре. Пані Яна прикладає до грудей донечку Марію. Крихітці лише 3 дні від народження. Для жінки це перші пологи. Вона каже, весь час відчували підтримку. Ну, акушер оказывали всю необходимую помощь, говорили, что нужно делать, как нужно делать. Оказывали и моральную поддержку, подсказывали. Надзвичайно вдячна професіоналам і 23-річна Яна. Каже, не уявляє, якби народжувала свою маленьку Аделіну без допомоги. Я думаю, сразу різко складніше би повисилося, навіть не то, що в 100 разів, я думаю, в 1 000 000 разів. Якби благодаря їм. Ну, все настолько було органічно, настолько легко і свободно. Акуратність, професіоналізм та відданість професії – такими якостями мають володіти акушерки, каже генеральна директорка обласного перинатального центру. Бо ж в їхніх руках здоров'я та життя матері і дитини. Акушерка веде пологи. Вона своїм професійним оком дивиться, як протікають пологи. Сфатки правильно йдуть чи неправильно? Вона відсліджує серцебиття плоду. За всім слідкує. Вона вимірює тиск жінці. Вона веде з нею спілкування. Вона надає їй емоційну підтримку. Наразі в обласному перинатальному центрі працюють понад 500 акушерок. Щороку вони допомагають з'явитися на світ десь 4 000 малюків. Загалом на Дніпропетровщині торік народилося 21 000 немовлят. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».